Невеличке шкільне кафе працює у колишній викладацькій кімнаті. Тут лінія роздачі та не більше 10 столів. Різноманіття страв приємно дивує. У шкільних їдальнях такого не зустрінеш. І все із переліку рекомендованого для освітніх закладів. Видів 5-7, а то і 10 м'ясного, 4-5 видів гарнірів, салатів кілька видів, булочки, соки, компоти. Тобто, ну, це все на вітрині, все це у нас є. Ціни на страви коливаються від 2 до 15 гривень. Комплексний обід – це буде 18-20 гривень. Це от середня ціна. Тільки-но пролунав дзвоник, як у кафе стоїть довга черга. Кожен обирає обід на свій смак. Мені подобається гречка, вкусна дуже, і м'ясо. Там шашличок, відбивна, ну, все що угодно. Все дуже вкусне. Мені тут подобається більше, тому що можна вибрати собі самому їду. Школярі кажуть, у кафе можна не тільки поїсти, а й відпочити. Це своєрідна релакс-зона для старшокласників. Нарешті в нашій школі з'явилося місце, де ми, старшокласники, можемо прийти і в будь-який час сісти, взяти чай, булочку і порозмовляти, поспілкуватися між собою. Голова шкільного батьківського комітету розповідає, ідея відкрити кафе для старшокласників виникла майже рік тому. Ми з'їздили по різним закладам, подивилися на все. Приїхали з такою ідеєю, звернулися до Анни Олексіївни, до директора продрезерва, що ми можемо, от якби і нам таке. Вони пішли на такі поступки і подарували нам свою вчительську, розумієте? Облаштували кафе за рахунок компанії, що забезпечує заклад харчуванням. Ані копійки з бюджету міста, школи чи батьківських гаманців на це не пішло. Зміни, які відбуваються взагалі в освіті на сьогодні, вони не можуть торкатись якихось окремих ланок освіти. Вони повинні йти у всіх сферах. І харчування, якому зараз приділяється стільки уваги, воно також повинно змінитися. Відкриття кафе – перший крок на шляху до змін у шкільному харчуванні, каже директорка. Згодом до ладу планують провести їдальню, щоб і туди хотілося приходити їсти. Валерія Бовша, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.